Менше часу на соцмережі, більше друзів офлайн. У школах Кропивницького проводять уроки інтернет-безпеки. Про неї розповідали і раніше, та після хвилі підліткових самогубств це стало просто необхідним. Про що говорять із дітьми дорослі, чула Олена Бринза. Телефони в руках, сторінки в соцмережах, годині посиденьки онлайн. Так проводять своє дозвілля підлітки. А от як не потрапити в інтернет-просторі в пастку, говорять із семикласниками на уроці інтернет-безпеки у Кропивницькій гімназії імені Тараса Шевченка. Як часто ти використовуєш інтернет протягом дня? І ось ви вказали 34% від 4 до 6 годин. Перебування в інтернет-мережі. І це наголошує психолог забагато, бо викликає у підлітків відчуття самотності й депресії, а відтак ними легко маніпулювати. Дізналася, що є багато шахраїв, їх треба ігнорувати або не заходити на неперевірені сайти, і все інше я, в принципі, і знала. Основні правила інтернет-безпеки школярі безсумнівно знають. А от як протистояти образам, лайкам чи хейтингу? З цим складніше. Вони бувають ображаються людей, які в мережі пишуть всякі погані речі. Я їх просто ігнорую. Атакують школярів і агресивні шахраї. Дарині місяць тому написали зі сторінки дівчинки, яка запевняла, що вони начебто знайомі, а потім почались погрози. Якщо я зараз не перекину такий та такий та номер гроші, мені заблокують всі акаунти і знайдуть мою родину і викрадуть коштовні речі з дому. На що я відповіла? Ну, я сказала, я тебе не знаю, і просто кинула в чорний список і розповіла про це все батькам. На що батьки відповіли, щоб я більше не відповідала на такі повідомлення. Мене дуже це налякало. Про інтернет-безпеку з підлітками мають постійно говорити і батьки, і вчителі. І особливо бути пильними, якщо дітям починають писати незнайомці. Якщо ця людина незнайомий адресат, який їм там щось пропонує, вони знають, що такі повідомлення навіть не потрібно відкривати для того, щоб автоматично не підвантажити якісь хакерські шкідливі піратські програми, які можуть зашифрувати, наприклад, весь вміст, який міститься в них на комп'ютерах, можуть розпакуватися якісь шкідливі файли, і все програмне забезпечення може знищитись. Учителі також радять батькам завжди знати, де перебуває їхня дитина, і не втрачати з нею контакту. В першу чергу, щоб такого не траплялося, це має бути сім'я і сімейне родинне виховання. Там, де приділяється увага цьому, там, де батьки цікавляться, де зареєстровані діти, що там пишуть, що, яку переписку, який сленг, який вони використовують, все це має відстежуватись. Треба пам'ятати батькам, що до 18 років за виховання несуть відповідальність батьки. Педагоги наголошують, аби підлітки не залишалися самотніми, вони завжди мають відчувати любов і підтримку родини. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал Інтер, Кропивницький.